Тиждень, що минув, пішов від нас під знаком газових страстей, які розгорілися як в корпоративному середовищі, в середовищі Нафтогазу, так і в системі державного управління. І були пов'язані з тим, як практично втілюється схема анбандлінгу, точніше розділення Нафтогазу на види бізнесу і виділенням з нього компанії «Укртрансгаз», яка є оператором газотранспортної системи і підземних сховищ газу. Що прикметного в цьому конфлікті, де було таке потужне кипіння страстей? Власне кажучи, конфлікту як такого мало би не бути. Але оскільки мала місце неузгодженість дій як на міністерському рівні, так і на корпоративному рівні, то зрештою отримали достатньо неприємний прецедент, коли він в кінцевому підсумку був врегульований, але осад залишився у всіх. Добре те, що вистачило здорового глузду зупинитися в сторін конфлікту, не нагнітати більше медіапристрасті, вгамуватись, зробити паузу, принаймні до весни наступного року. І тому поки що можна вважати цей конфлікт вичерпаним. Хоча насправді це далеко не так. Але попереду зимовий сезон. Очевидно, що він буде непростий, як і два попередні. Але зараз, коли ми їх пройшли, то ми говоримо, що зими були теплими, і тому все зрештою було гаразд. Зараз, як завжди, в очікуванні зими ніхто не знає, наскільки вона буде теплою чи холодною. Тому, звісна річ, що якщо влітку не встигли зробити масштабні реорганізації, реформу, власне, то очевидно, що в зимовий сезон не варто входити в стані організаційного хаосу. А саме це намітилось в корпоративній структурі Нафтогазу. Звісна річ, що сторони мають вивчити певні уроки, зробити домашнє завдання, додатково поспілкуватись між собою, порадитись з європейськими партнерами, які постійно нас підштовхують, що ми маємо швидко-швидко робити реформи. Але якщо робити швидко і в результаті погано, то, як говорив колись видатний конструктор ракетно-космічної техніки Сергій Корольов, наш земляк, що дуже скоро забудуть, що було зроблено швидко, але довго пам'ятатимуть, що було зроблено погано. Тому ось такий виявився анбандлінг по-українськи, образно кажучи. Як розгорнуться події в подальшому? Ну, гадаю, що сторони все ж таки візьмуться розуму. І, власне, зрозуміють, що вони не є сторонами конфлікту, бо всі в одному човні. І всі мають гребти веслами. Тоді човен рухатиметься. Друге, що найважливіше, і це фундаментально, це те, що Верховна Рада, зрештою, прийняла закон про національного регулятора. Неприйняття цього закону впродовж останніх півтора років, після того, як був прийнятий закон про ринок газу наприкінці квітня 2015 року, і було однією з причин виникнення ось такого непорозуміння, як на корпоративному рівні, так і на рівні міністерському. Відсутність незалежного регулятора, власне кажучи, призвела до того, що не було навіть взаєморозуміння між Міністерством енергетики і НАК «Нафтогаз» щодо того, в який спосіб виконувати анбандлінг, тобто розподілення «Нафтогазу», хоча і ті, і інші дотримувались однієї спільно обраної моделі. Але, так би мовити, далі пішли різночитання. Незалежний регулятор має дуже важливе значення з точки зору успіху реформ в цілому, не тільки для «Нафтогазу» в даному випадку, але також в тому, що буде стосуватись регулювання цін і тарифів
на весь комплекс енергетичних послуг, починаючи від ціни на газ, електроенергію, закінчуючи там іншими тарифами, які заторкують сферу житлово-комунальних послуг. Його незалежний статус, його неупереджена оцінка дій гравців ринку, вона має фундаментальне ключове значення для того, щоб в Україні зрештою створився конкурентний енергетичний ринок. Точніше, ринки електроенергії, газу, теплових послуг, житлово-комунальному господарстві. Без цього ми постійно матимемо деформовану структуру ринків, без цього ми постійно матимемо, а власне і мали, і маємо, завищені тарифи, коли споживач платить за те, що він не використовував, не споживав. Коли монополії будуть продовжувати диктувати свої тарифні умови. Звичайно, прийняття цього важливого закону, який свого часу був вирваний із триєдиного пакету законів про ринок газу, ринок електроенергії і національного регулятора. Само по собі прийняття цього закону ще не означає, що все, можна кричати «Ура!», і ми тепер матимемо абсолютно конкурентне середовище, і кожен споживач зможе обирати собі того постачальника, який йому більше по душі, по цінам і тарифам мається на увазі. Ні, попереду ще великий шмат роботи. І сподіваюся, що ті перекоси, які одначе є в законі, ну ідеальних законів не буває, все ж таки не будуть використані на користь однієї чи кількох олігархічних груп, які старатимуться безперечно проштовхнути до складу незалежного регулятора своїх ставленників з тим, щоб в європейській оболонці продовжувати свої монопольні ігрища в те, як максимізувати викачування грошей з кишень споживачів. Гадаю, що після прийняття цього закону, виконання відповідних процедур і прийняття додаткових підзаконних актів, цьому буде покладено край. Звісно, що це не буде швидко. Якраз ми, як ніхто, ми, українці, розуміємо, що, на жаль, у нас швидко нічого не робиться. Краще робити повільно, не поспішаючи, але добре. Тоді незабаром з'ясується, за Корольовим, що можна пробачити те, що робилось повільно, але буде пам'ятатись, що зроблено добре і назавжди.